Вантажівка з Кривого Рогу виїхала підкурювати кіно «Бумонт» Нью-Йорку. Вийшло максимально успішно, кажуть творці документальної картини. Та, грубо говоря, труди мене і моєї жени. Все, що ми накаплювали, зарабатували, за це ми і знімали. Знімали ми фільм 2,5 роки. Картину високо оцінили члени журі New York International Film Awards. Документальна стрічка отримала престижну премію Grand Jury Award. Чималу роль, кажуть автори, зіграв музичний супровід від криворізького композитора Арсенія Лагоші. Використовували навіть незвичні інструменти. Тут твій бас. Я никогда в жизни этого не делал, но мне очень интересно попробовать и посмотреть, получится ли у меня вообще что-нибудь. Музыкантов было задействовано, наверное, примерно человек 20. Палитра инструментов тоже была очень огромной, так как была возможность попробовать все, ну, вплоть и до оркестров, отдельных инструментов, виолончель, ну, духовых, смычковых, до каких-то новых, интересных или каких-то даже старых, типа пимак или каких-то перкуссионных. Інтересно. Ну, сам процес був просто дійсно інтересно. Ми не замічали, скільки часу тратили. Наразі стрічку демонструють на різних міжнародних фестивалях. Щойно турне закінчиться, її презентують у нашому місті. Фільм про історію криворіжця Олександра Михалевича, якого звуть місцевим рикшею. Він же називає себе вантажівкою і мріє спокійно жити і працювати. Денис Пляц, Вадим Діденко. Цей день.